Привіт-привіт, дітлахи! Виявляється, що вовк не такий вже й хижак, яким його вважають. Він цілком може обходитися жабами та комахами, або ж ягодами та грибами. Ну а коли вже і зовсім немає ніяких харчів, то він може з'їсти навіть деревні нирки, мохи та лишайники. Ось такий цікавий факт. Несподівано, але ж факт. Ну, пока.